500 внутрішньоквартальних доріг за 4 роки. Стільки відремонтували у Дніпрі. Втім, майже усі шляхи поблизу будинків потребують оновлення, кажуть фахівці. Тож роботи вистачає. Нині працюють на вулиці Богдана Хмельницького, 8-14. Інспектувала наша Галина Ізмайлова. Дороги поміж будинків ремонтують поблизу 4 багатоповерхівок на вулиці Богдана Хмельницького. Біля 2 вже завершили укладати асфальт. Залишилося ще 2. На новенькі доріжки витратять понад 2,5 мільйона гривень з міської скарбниці. Завершили повністю роботи з демонтажу старого оперативного табора та влаштування нового. Влаштовано паркувальні кишені та кишені підсліттєві баки. Влаштовано основу під асфальтопокриття і наразі сьогодні перший день на цих будинках, коли починалося асфальтування. Олександр Кузьменко місцевий. Каже, має інвалідність і ходити йому тяжко. Тож радіє рівненькій дорозі. Там і асфальт був, і щебінь був, ну, воно ж все в буграх, в ямах. По крайній мірі, хоч пройтись можна буде по-чоловічески, для мене, як з палочкою. Загалом, з початку 2021-го у Дніпрі відремонтували майже 100 внутрішньоквартальних доріг. До кінця року оновлять ще понад 20. Встановлять поміж будинків на Богдана Хмельницького й нові ліхтарі. На даній локації в прошлому році почалися ще роботи, було встановлено 2 опори, 4 світильника. В этом году запланировано, со следующей недели будем сюда заходить, еще установить 9 опор и 11 светильников, а также протянуть линию с несущим изолированным проводом. Загалом у Дніпрі з початку року встановили приблизно 5 тисяч нових світильників і майже 800 стовпів. Також протягнули 117 кілометрів дроту, аби місто було освітлене, як належить, говорить представник міськсвітла Андрій Кравець. Працювали і у приватному секторі, і на проїзних вулицях, і у центрі, і на околицях. Світло достатньо. У нас це вже 2 роки, як нові нам встановили стовпи і освітлення, тому да, достатньо. У 2022 році і внутрішньоквартальних доріг, і ліхтарів у Дніпрі збираються замінити не менше, ніж цьогоріч. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».